48-річний чоловік відкрив вогонь по поліцейським у невеличкому селищі Сен-Жуст у французькому департаменті П'ю-де-Дом у центральній частині країни. За останніми даними, загинули троє жандармів, ще один поранений. Це трапилося у ніч на середу. Поліцейські прибули на виклик про домашнє насильство і намагалися врятувати жінку, яка сховалася на даху будинку. Коли вони підійшли до будівлі, чоловік почав стріляти. У результаті троє жандармів загинули, одного доправили в лікарню. Спочатку чоловік застрелив одного жандарма, після чого підпалив будинок. Коли надійшло підкріплення, стрілок знову відкрив вогонь і вбив ще двох. Будинок повністю згорів, і поліція намагається встановити, чи підозрюваний був при цьому у будівлі, чи йому вдалося втекти. Тож доля стрілка невідома, жінку, яку він брав у заручники, звільнили. В Ізраїлі відбудеться четверті за останні два роки парламентські вибори. Напередодні Кнесет був автоматично розпущений через закінчення строків затвердження держбюджету країни. Відповідно до чинного законодавства, дострокові вибори відбудуться 23 березня. Бен'ямін Нетаньяху залишиться прем'єром до моменту приведення до присяги нового кабміну, сформованого за підсумками майбутнього голосування. Нинішній уряд Ізраїлю розпочав роботу у травні, чому передувала політична криза, яка тривала понад 500 днів. Основні суперники – правляча партія Лікут на чолі з Нетаньяху і Коль Хлаван, колишнього глави генштабу Бенні Ганц, створили коаліцію з ротаційним принципом голосування. Ганц повинен був стати прем'єром в листопаді наступного року. Спостерігачі відзначають, що це партнерство з самого початку було затьмарено взаємною недовірою. При цьому аналітики говорять, що Ганц втратив підтримку виборців, і його партія навряд чи зуміє протриматися до виборів і буде розпущена до дня голосування. Зариво від потоків вогняної лави можна побачити зараз на Гаваях за багато кілометрів. У ніч на 21 грудня почалося виверження вулкану Кілауеа, який супроводжувався ще й землетрусом силою 4,4 бала за шкалою Ріхтера. Про це у своєму твіттері повідомила геологічна служба США. Тисячі туристів приїхали на Гаваї, щоб побачити цю подію. Влада заявила, що проводити евакуацію населення поки не планують, але закликала місцевих жителів і приїжджих дотримуватися запобіжних заходів, користуватися респіраторами через можливе випадення попелу. На островах оголошено червоний рівень загрози. Кілауеа – один з найактивніших вулканів планети. Останнє виверження цього вулкану в травні 2018 року тривало кілька місяців. Потоки магми знищили містечко Лейлані Естейс, а всі його 10 тисяч жителів були евакуйовані.